Інформаційна служба «Інтера» продовжує марафон «Єдині новини». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Українська оборона – це не лише робота артилерії, авіації чи бронетехніки. Важливо зберегти життя військовослужбовців. І серед основних засобів – радіоелектронна боротьба. РЕБи гасять сигнали ворожих безпілотників і ударних, і розвідувальних. Наш воєнкор Руслан Смещук уночі дістався позиції Сил оборони під Кліщіївкою. Його репортажі з Бахмутського напрямку далі. Фронтова ніч, час армійської логістики, пора, коли відносно безпечно по лінії зіткнення пересувають сотні машин та тисячі людей. Днем ніяк туди не попасти, або тільки пішим ходом, доволі таки довгий маршрут. Спершу на авто, далі навіть під прикриттям темряви пішки. Ми йдемо повз звільнені посадки до Кліщіївки, населений пункт за кілька кілометрів від нас. Це вже починається відбита у росіян територія, початок посадки, чи точніше, що від неї залишилося, тому що майже нічого не залишилося, бита техніка, постійні вибухи, вибухи, сполохи навкруги. Так зараз виглядає територія поблизу Кліщіївки. Поночі минаємо повністю знищені дерева, на горизонті постійні вибухи, у небі час від часу зависають світлові снаряди і підсвічують все навколо. Це одна із таких трофейних одиниць техніки, яку полишили росіяни, коли відходили з цих позицій, тікали з цих позицій. Краще не торкатися. У таких умовах головне швидко реагувати, наприклад, не потрапити під броньовик, що проїжджає повз. Світає. Це замасковані позиції системи РЕБ – радіоелектронного подавлення ворожих дронів. Серед перебитих дерев замасковані бліндажі, обладнання та, зрештою, сама станція РЕБ. Усе ретельно прикрите, бо пріоритетні цілі, якщо їх помітять, снарядів і ракет окупанти не пошкодують. З міркувань безпеки ми, на жаль, не можемо показати повністю всю роботу хлопців, роботу обладнання, саме обладнання, але це відбувається у таких умовах. Ви бачите, на що перетворюються посадки після таких боїв, коли вони переходять із рук в руки. В принципі, тут всі дерева знищені, зламані, навкруги валяються залишки боєприпасів, там кинуті гранати реактивні, і постійна канонада. Сама станція, вона не габаритних таких розмірів, і дуже тяжко зрозуміти, що це якась РЕБовська, так сказати, приналежність. За сутки буває 23 подавлення. Може бути 40, може бути 35 подавлень. Може багато бути. Людей захищаємо, тому що літають FPV, і ми подавляємо, він просто не долітає туди. Ми захищаємо наших хлопців. Періодично російська артилерія починає пробивати сусідні посадки. Ніч ця була непроста, працювали із вечора, і ночі. До ворога тут лічені кілометри, дістає майже все – великокаліберне піхотне озброєння. Розташувавши станцію протидії дронам так близько до передової, РЕБівці можуть прикривати значну частину наших позицій. Але навіть попри РЕБ, розвідувальні дрони росіян періодично намагаються пролетіти. Раптом у небі неподалік починають вибухати зенітні снаряди. Сили оборони збивали чергову ворожу пташку. Це було відпрацювання по БПЛА зала. Коли ми заходили, вона була за нами. Я попросив хлопців, щоб вони нас прикривали, в принципі, старалися мішати і коректувати по нам. Але небезпека тут повсюду, треба дуже уважно дивитися під ноги. Тут треба бути дуже обережним, пильно дивитися під ноги, тому що на землі всюду не розірвані боєприпаси, там деякі, можливо, безпечні, а деякі ні. У таких умовах, коли і в небі, і на землі постійна небезпека, обстріли та ворожі атаки, вояки продовжують утримувати Кліщіївку і домінантні висоти навколо, вони і надають перевагу на цій ділянці фронту, дозволяють і далеко бачити, і глибше бити. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Василь Дендін та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.